російська політика у більшості випадків, вона формується там кількома персонажами російської політики, Володимиром Путіним, там ще, можливо, кількома людьми, які фактично стоять поруч із ним. І рішення, які ухвалює Путін, вони інколи є несподіваними. Ну, наприклад, там тоді, коли Володимир Путін відпустив Михайла Ходорковського з в'язниці, ніхто цього не чекав. Світ тиснув на Володимира Путіна якийсь певний час, там вимагав звільнення Михайла Ходорковського. Потім раптом цар вирішив відпустити, він його відпустив. Чи можливий такий сценарій у випадку з Україною, коли цар скаже забрати всіх терористів зі Сходу України, і ці терористи відійдуть зі Сходу України? Я, пане Сергію, це не вірю з однієї простої причини. Він починав цю війну не для того, щоб піти з неї безславно з поразкою. Ну, тут треба врахувати, як ви правильно сказали, цю царську психологію. Якщо я цар, то я мушу перемагати. Якщо я цар, то я говорю тільки правильні речі і правильно дію. Відвести війська і вийти сказати, що я помилився, для нього психологічно не є можливим. Але тут треба міркувати над тим, що все-таки оточення, яке за оцей, верніше, попередній рік дуже серйозно втратило. І якщо ми подивимося оцінки журналу Forbes, який аналізує, хто є хто в світовому бізнесі, і подивимося, як сильно зморщилася кількість оцих російських олігархів в переліку ключових бізнесменів світу, то це означає, що навколо Путіна, я думаю, що зараз відбуваються дуже цікаві процеси, які можуть мати для нього дуже неочікувані, так би мовити, моменти розвитку. Тому він не тільки зараз протистоїть... Тобто ви натякаєте на двірцевий переворот? Я натякаю на те, що зараз він попаде в ситуацію, потрапить в ситуацію, коли тиск буде йти не тільки ззовні, але й зсередини. А це насправді робить ситуацію патовою. Отже, йому або треба буде шукати можливість врятувати обличчя перед зовнішнім світом і десь робити якісь кроки для того, щоб нейтралізувати ту свою внутрішню фронту, яка починає зароджуватися, або навпаки домовитися з цією внутрішньою фронтою і якось врятувати обличчя перед своїм власним населенням. Отже, я думаю, що ті санкції, про які ми сьогодні говорили, вони йому повинні в цьому плані серйозно допомогти. Якщо зараз ми отримуємо, дай Боже, і пряму військову допомогу від Америки, від деяких західних країн, а судячи з усього, до цього президент Обама дозріває, то це буде так само додатковим стимулом для того, щоб оцей процес переосмислення там почав відбуватися значно швидше.